Сумська «Барса» в дебютному сезоні. Першості України з футболу серед команд Ю-19 побореться за медалі. Як завершилось двоматчеве протистояння сумчани з мукачевським «Мункачем», знає Олександр Качанов. Ліквідувати дефіцит у два м'ячі і постаратись забити ще один. Таке завдання стояло перед сумською «Барсою» у цьому матчі. Наблизитись хоча б на крок до своєї мети в першому таймі матчу відповіді сумчанам не вдалось. Після перших 45 хвилин поєдинку на табло висіли стартові нулі. І тримались вони там до завершення гри. Наприкінці гри вистрілив сумський джокер Ярослав Сидоренко. Вийшовши на заміну, футболіст двічі послав м'яча в сітку воріт мукачевської команди і перевів гру в серію післяматчевих пенальті. Футбольну лотерею розпочинали гості і розпочали її вдало. А от автор дублю з точки у ворота не влучив. Другий удар мукачівців відбиває Єгор Синіцин, після чого сумчани зрівняли рахунок в серії. Третя спроба Мункача – Синіцин без сили. А от його візаві з ударом впорався, але порушивши при цьому правила. Повторний удар узяти воротар гостей не зумів. Четверта спроба вдалась і гостям, і господарям. П'ятий удар у мукачівської команди взявся пробувати 13-й номер. Як виявилось, щасливим для гостей він не став. Синіцин удар відбив. Після чого фінальну крапку в поєдинку поставив Микола Бужин. «Барса» у фіналі 4. Ми не мали програвати. Ми мали як мінімум грати у фіналі. До кінця витримали установку на гру. Тобто питались іскати моменти, несмотря на те, що противник створив оборонительний редут і грав вторим номером на контратаках. Я думаю, що план на установку витримали. Ігрова дисципліна була на місці. 7 червня команда Олександра Ігумнова та Валерія Попова в селищі Поляна Закарпатської області стартує у фіналі 4. У перший день міні-турніру сумчани зустрінуться з харківським УФК «Олімпік». Наступного дня «Барса» зіграє з командою футбольного клубу «Львів». Завершить сезон сумчани 10 червня поєдинком проти черкаського «Дніпра». Олександр Качанов, Владислав Бурнаков. На часі спорту.